не дуже з охотою йдуть, може, за того, що про наш батальйон мало хто знає. Батальйон пройшов майже всі гарячі точки, були в Дебальцево, виходили з оточення. У нас є два наших побратима, які залишились там, вічна їм пам'ять. Більше 450 військовослужбовців за 3-6 хвилю були нагороджені різними відзнаками, орденами, медалями. Найбільше бракує водіїв, каже Олександр Сокірін. В 14-му році по 3-й хвилі мобілізації батальйон був сформований з нуля. Всі були з Кіровоградщини. Тому для мене, як мешканця Кіровоградщини, це дуже приємно. І зараз, болючи за те, що не вистачає цих людей. Після того, як основна маса людей звільнилась, була морально-психологічне напруження, людям потрібно було дати відпочити, для того, щоб вони могли вийти в нормальне русло мирного життя. Зараз приходять люди вже більш осознані, підготовлені на контрактну службу. Основними зразками техніки озброєння військова частина укомплектована на 97%. Але зараз виникло питання щодо забезпечення особовим складом водіїв категорій С і Е. Так як, виходячи з специфіки батальйона, військова частина, основне призначення – це перевозка боєприпасів і військового майна. Також у нас нехватка особового складу ремонтників. Тобто потрібні спеціалісти по ремонту автомобільної техніки, як вантажної, так і легкової. Спеціалісти по ремонту двигунів, трансмісії, ходової частини. Люди, які приходять на даний час служити в війська, повинні мати психологічний стан добрий, добре знати техніку, щоб можливо було виконувати завдання за призначенням. Про проблему 55-го автобатальйону знають, говорить заступник обласного військового комісара Андрій Лисенко. Міністерством оборони та Генеральним штабом Збройних сил України визначена пріоритетність комплектування бойових військових частин. В основному навіть це спочатку членами екіпажів бойових машин, потім іншими спеціальностями. Така проблема існує, проте ми намагаємось її вирішити. Ми запрошуємо справжніх чоловіків, справжніх патріотів, жінок також запрошуємо. Держава дає гідний соціальний захист військовослужбовців, держава надає відповідне грошове забезпечення, яке нині складає досить значні суми. Тому ми запрошуємо. Це існує не лише тільки по 55-му батальйону. Призов у Збройні Сили України розпочнеться 15 лютого. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. День за днем.